Панове генерали, офіцери, курсанти, це честь для мене бути сьогодні тут, серед вас, і мати можливість відзначити найкращих наших героїв, наше майбутнє, нашу сучасність державними нагородами. Усі ви розумієте, які виклики стоять перед нашою державою. Ви знаєте, хто наш ворог, ви знаєте, на що здатний цей ворог, ви знаєте, що ми робимо абсолютно все для перемоги у цій війні, ви знаєте, що і після нашої перемоги цей сусід нашої держави не зникне. А отже, Збройні Сили України і усі, хто здатен ефективно захищати нашу державу на полі бою, є і завжди будуть фундаментом безпеки для нашого українського народу. А патріотичний, освічений, компетентний і просто порядний офіцер є і завжди буде центральною фігурою в системі оборони української державності. Великою мірою від того, наскільки якісно офіцер навчався і наскільки мудрими були його викладачі, залежить життя солдатів і результат бойових дій. Тому я щиро бажаю кожному і кожній з вас, шановні курсанти, навчатись якісно, цінувати мудрість ваших викладачів і потенціал вашої прекрасної академії з великою історією. Бажаю вам якнайбільше особистих успіхів у навчанні, у подальшій службі і в боротьбі за нашу прекрасну державу, бо кожен ваш успіх – це частина нашого загального успіху і безпеки України. За роки незалежності в стінах академії були підготовлені більше 10 тисяч висококласних спеціалістів для Збройних сил України. За час війни понад 1500 випускників і викладачів академії відзначені державними нагородами. 32 офіцери були удостоєні звання Герой України, з них 9, на жаль, посмертно. Україна завжди буде пам'ятати своїх воїнів, своїх героїв, які віддали життя за свободу нашого народу. Я прошу зараз всіх шанувати пам'ять цих героїв хвилиною мовчання. Цей важкий, але тим не менш доленосний час для нашої держави і кожного українця, кожної українки, всі люди роблять вибір, з ким бути, яким бути, чи боротись, та чи вкласти усі сили у досягнення перемоги. Я вдячний кожному і кожній з вас за те, що ви дали правильну відповідь на ці запитання і присвятили своє життя захисту української держави і нашого народу. І особливо я хочу подякувати вашим викладачам, викладачам академії, які з перших днів повномасштабного вторгнення увійшли до складу сформованих на базі академії зведених стрілецьких батальйонів і хоробро захищали підступи до нашої столиці. Ефективна оборона Києва стала однією з героїчних сторінок історії академії і надихатиме майбутні покоління українських курсантів, які будуть навчатися саме тут, у місті Лева, у соборній, вільній, незалежній Україні. Ви знаєте, я сьогодні вперше тут, і при вході я побачив три слова, мені здається, дуже важливі, бо у кожної людини є, напевно, свої головні слова. Я прочитав, якщо не помиляюсь, честь, Україна, відвага. Важливі такі фундаменти, дуже важливі слова. Захищайте ці слова, захищайте ці змісти цих слів, і я думаю,
тоді ми обов'язково переможемо і захистимо наш народ, нашу державу, нашу історію. Слава Україні!